темп і натиск заліза. Сонне хропіння смердючих шкарпеток. Колія б'є, колія є, колія буде завжди. Старою, ламкою, лякаючою жахом зіткнення зламаних снів карги пентаграми з баб'ягою червоної зірки, червоної шапочки і купи червінців. А тим часом на ТВІ твій і мій простір свободи вібрали вірш, а вірніше верлібр, який гарно читає Малкович. Вільним був, вільним буду, а як же всі інші? Іван, Іванко, Івасик Телесик, Котигорошко української книги. Незрозуміло й обґрунтовано равлично, нібито гарно й химерно, філософським камазом повзе неримована лірика з вуст видавця. Пробачте за те, що суті немає, а тільки метафора і плутанина. Він видає, продає і друкує усе більше Гаррі Поттерів, потерте і заяложене, дороге і ще дорожче, коли вже кінець? А я теж би хотів, теж би бажав, теж би кохав чорну магію слів. Нехай видасть мене господар розірваних колій книгою темних рядків, бо Іван не видасть ніколи, адже я затиснутий у псевдонім шкаралупу старого вагону, а не певні рейки внизу, а зверху полиця, що ось-ось впаде на никнучу постать, закручену жмутом поезії. Мій нік не братан, видавець не видасть, свиня не з'їсть, банда в моїй голові, як і всіх. Хто ще ніби й живий, але вже корелює засмученість прозою. Збіг обставиний квитків на вагу застарілого золота. Ціни ростуть на дріжджах покращення, як божевільний темп застарілого потягу, що тягне на південь собаче виття з вихнутих секцій. Аморалки від випітих мозків. Зомбі не мертві, але й не живі. Мчать зі мною в вагоні довгоїплі й тупомозки, родом з СССР. Потуги НКВД, пологи зґвалтованих в надрах міліції, надруги весталок із Врадівки. Тим часом бронепотяг кремлівської твані, прихопивши московських курілок попів у гарних мундирах, сутанах з лампасами руського міра, палить пропутінський план. Дивно і спекотно, затуха від синіх, печених і білих. Бронепотяг попівський ГБшний річку бере за собою мостами і в брід. Стяг полонених у власній країні. Як страшно! Потяг що? Потяг на! Потяг мат і перемат. З і до. Невідомий у невідоме, але вагомий і відомий недобрими намірами. Потяг гусениця, потяг монстр до індустріального періоду. Його не вбити навіть Hyundai. Я лежу в горілиць, в кишені, купе застарілої скнари імені Леніна і трьох піонерок бабусь. Водкою тягне з плацкарти, горілкою тягне з СВ. Де ти, французький коньяк і змарноване вечором віскі? Я їду до Ялти. Я тікаю від Ялти зі спеки в мороз, териконів донецьких, автобусів лаз, в перелази гапстоп, танці на вулиці гопаки, каравани трави і блошині укуси надмірних уваг. Бо поряд храпуть ароматні шкарпетки в тапках з порожньої пляшки, в єнакіївських крадених шапках. Колорадські жуки маскуються в стрічку, їхнє лайно в депутатів Верховної зради, в запахи шипру й тройного, в битло еліту. Обіда! Наш! Наш! Оборвал! В самом лучшем месте, а на кладбище, все спокойненько. Наш! З
закінченість дурі жучиних і немертвих вражає, байдужістю тіл і немитістю злих язиків, маршем скутузених Путіним мурок, псевдонародним артистом стіжків туалетних. Зомбі прожовують зомбі, коловоротом, який збанкрутів, чути за те, що в кишках олігархів затихає поволі. Раніше переможна нудна, а нині виттєва собача пісня побєди московських кувалд над процесором Хасвелл. Пусть і так далі. Поэтому мало виводів зробив тоді, коли був там. Пропало все. В тюрмі. Мало зробив виводів. Не, братан, потяг на. Мене жодного разу не судили. Оці руки нічого не крали. Будь ласка, звертайтесь до суду. Їх треба було шукати у перших числах січня 2014 року. І коли Національне антикорупційне бюро. Драматургія Майдану. Якщо сидиш біля мішка з державними грошима, то там треба красти. Мене пригласять, я захочу, сам треба ініціативу.